Я понял. Богданович. Доброго вечора, ми з України. Доброго. Богданович, поїхали. Мене поважна людина чекає в Миколаєві. І ноги з сидіння забери. Я кажу, поїхала. Леся, ця поза занесена в культурну спадщину ЮНЕСКО в місті Миколаєві. Май повагу. Ким? Не ким, а ким. Кимом Віталієм Олександровичем. А нас хто чекає? Хто? Віталій Олександрович нас чекає. Серйозно? Та поїхали. А можна зразу було сказати? Так я тобі зразу і кажу. Зразу кажеш. Сидить і капці свої шкариці во. Забирай. Ти хочеш знати, де я, куди дорога веде, я в Україні своїй, посеред сильних людей. Я мчу туди, де в полі вітер є, де мрія нам надію шле. Мене називають Богдан Богданович, я водій маршрутки. Вже більше року, як в наш дім прийшла велика війна. Тепер нашу країну не впізнати. Дісталось і маршрутці. Але це не кінець нашої подорожі, а початок нової. По країні, яка не здається і крок за кроком виборює свою перемогу. Ями на дорогах, ями і зруйновані мости. Але зможемо пройти, ми прямуємо мети. Ми з тобою всі ці ями витримо не наче плями. Ну що ж, це буде нелегка дорога. Але ж і у нас не просто маршрутка, а ле-маршрутка. У лютому 2022 року Україна була на волосину від того, щоб втратити весь південь і вихід до Чорного моря. Бо росіяни дуже швидко зайняли Херсон і вже націлились далі, на Одесу. І тут їхні грандіозні плани поламав хто? Добрий вечір, ми з України. Миколай. Вон фанерою забито. Корабель відсюди. Дуже правильний вислів. Миколаїв. Місто на березі ріки Південний Буг. До війни тут жило майже півмільйона людей. Жили спокійно, трохи розслаблено. Та з початком повномасштабного вторгнення Миколаїв показав, що має залізний характер. Місто не тільки не дало окупантам пройти далі на південь, воно і навчилось жити під постійними обстрілами. Але люди бачать нас, усміхаються. У Миколаєві сонечко, як символ цього життя. Багато людей на зупинках, на вулицях, з дітьми всі гуляють. Знаєте, після складнощей люди починають цінити насправді ті речі, які потребують, щоб їх цінували. Я гадаю, що так і в Миколаївщині. Зараз люди радіють простим речам. Ти радієш просто спокійному дню, гарній погоді. І тому по Миколаєву всі ходять зараз посміхнені. Знайомтесь. Хоча, напевно, немає такої людини в Україні, яка не знає голову Миколаївської ОДА Віталія Кіма та його заспокійливі звернення. Одесити підказують, що ніколи країна, у якої на гербі куриця, не побідить країну, у якої на гербі вілка. І шкарпетки. Віталій Олександрович, я б хотіла розпочати нашу з вами розмову з подяки за те, що ви прийшли сюди в 7-й ранку. Я вас попросила, тому що знаю, що у вас багато роботи. 23 лютого, давайте згадаємо, яким був ваш день? 23 лютого в мера було запоздале, скажімо так, з запізненням день народження. Ми ввечері зібралися там вузьким колом, поздравляли його з днем народження. Обговорювали, чи буде війна, чи ні, довго. Потім роз'їхалися. І не знали, що вона буде.
Та ніхто не знав, ніхто не попереджав. Що відбувалося в місті, коли почався обстріл? Ви були в кабінеті, вам дзвонили, чи ви комусь дзвонили? Так, було нове, що таке військовий стан. Були конверти, які з планом дій на той чи інший випадок, там по сигналу, які треба розпаковувати, далі діяти. Ну, тобто, 10.45 була вже нарада з всіми структурними підрозділами, до яких доводилося план дій на майбутнє. Люди не знали, що робити. Люди чекали. Чекали на владу, яка буде позиція, для того, щоб прийняти для себе рішення. І тоді президент сказав, ми тут, ніхто не поїхав, працюємо, нічого не віддамо. Не потрібно мені таксі, мені потрібна зброя. Це був сигнал для всіх регіонів, для того, що ми залишаємо працювати, і для всіх людей. У нас перші дні дійсно були черги. Військомати в ТРО, в обласну варту, взяли в Міністерстві оборони багато зброї. Не буду казати цифри, бо може буде треба рахувати потім, скільки взяли. І роздали людям. Нам повезло, ми там книжок не читали військових до цього, де написано, якщо десятикратна перевага ворога, треба просто здатися, більше немає ніяких варіантів, не існує. І так, як і не читали цих книжок, багато прикордонників, 18-річних хлопців, ТРО, які просто бачили ворога і стріляли. Ми не знали, що так можна, тому там не боялися. І дуже багато приймав для себе рішення. Я розумію, що це без варіантів, що мене б'ють, але я все одно піду боронити, буду в них стріляти. І саме це вберегло, бо росіяни цього не очікували. Вони очікували зовсім іншого. В цей час ви знаходили, що в собі сили записувати оті відео, які ми всі дивилися. Ви наше просто Миколаївське заспокоїли. Що стосується ракетних обстрілів, в Миколаївській області все добре, все збили. Як реагували люди? Це необхідність була. Я розумів, що я маю інформацію більше, а людям просто ніде її брати. Що вам хочу сказати? Готуйтеся. Сьогодні йдуть орки, нападають. Велика колона техніки по двом напрямкам вже на підході. Мужикам всім готуйтеся до зброї, палити їх чим завгодно. Жінки вдома. Вони трусливі, коли бачать опір, то зразу тікають. В принципі, нам вдалося через просте інформування пряме розбити плани російські щодо ІПСО. Вони ж цю війну програли в Україні повністю. Інформаційно. Ми готували тут і хрестики шукали люди, і там ДРГ шукали, і казали, що на двох поліцейських машинах їдуть росіяни перевдягнути, і всі хотіли їх розстріляти. Тобто це такі класичні досить речі, які ми зараз розуміємо. Але тоді це було дуже важко, і коли людина в емоціональному повністю стресі постійно прибував, то там через 5 днів можна було брати голими руками. Вдалося відмінити ці плани. Не треба шукати там на криші, що ставлять хрести, не треба, то це не працює. Ми розібралися, що це вброси. Їх зупинили, і на цьому, в принципі, все почало повертатися в іншу сторону. Ви мене вибачте за таке питання. Якщо що, ви мене шліть. Авансом. Кацапи пробували вийти до вас на переговори? Так. Пробували домовитися за здачу міста? Так. Вони дзвонили і смс через людей, там пропонували всякі речі. Виходило з пропозицію там за велику кількість, я не пам'ятаю, чи мільйон, чи два доларів. Там просто не виходь на зв'язок там скільки-то там, на три дні забухай, умовно, вимкни телефон. Цього буде досить. Але я сказав, ну, пропозиція крута, але як ви мені їх віддасте? Ви коли в Миколаїв заїдете, от тоді перемовини ще раз поговоримо з вами. Повторимо. Ну і на цьому все закінчилося. Миколаїв став справжньою фортецею для всього півдня і для Одеси також. Чи допомагала Одеса боронити місто? У всіх є свої завдання. Одеса чекала висадку десантів, і вкиди були такі, що зараз буде десант на Одесу, і вони це дійсно планували. Але в перші місяці це постійна напруга для Одеси, тому що Одеса більш пріоритетна ціль, скажімо так, для окупантів була, ніж Миколаїв. Миколаїв стояв просто на дорозі. По плану вони далі там йдуть на Одесу, розгортають плацдарм, а Миколаїв мав сам здатися з часом, тому що він був оточений з усіх сторін. Ну, це логічно. Але командування півдня, воно орієнтувалося краще за нас. І, як ви бачите, результат, як кажуть, на табло.
Тобто вони сконцентрували те, що було потрібно, і зробили ті кроки, які привели до того, що російські окупанти недовго затримались в Миколаївській області, бо вони вже десь 11 чи 13 березня стали на кордоні з Херсонською областю, а були 70 кілометрів вище, ну, північніше Миколаєва. Mm-hmm. Тобто вони пройшли туди, як казав маршал, получили аванс, і таким ж темпом, приблизно покидавши техніку, відступали. Чи багато російського ленд-лізу вони залишили Миколаєву? Багато. Это вот одна из колонн возле Николаева. Вот, вот то, что осталось от наших братьев, которые, які пришли нас спасати. Добре бути розумним заднім числом. Якщо б мені мій досвід на зараз, на рік тому, то в нас тут була б своя власна вже армія. Цю техніку розбирали ми спочатку, щоб москалі не забрали. Потім зрозуміли, що можна її собі тягнути. Потім ми віддавали всім Збройним силам аби куди. Ну, це воно пішло на користь, воно ж не продається, воно використовується далі, але все, що гребли, все роздавали. І багато техніки допалювали, скажімо, ну, просто не розуміли, що зробити, не було можливості, не були готові. Стоїть в полі танк, який там гусениця чи щось там підбилось. Його треба спалити, бо це кацапське. Гамно треба спалити відразу. І так дуже багато техніки попалили, яку можна було б відтягнути і забрати, використовувати проти них. Але ми дуже багато використали проти них, бо у нас би снаряди закінчилися через 5 днів. Дуже місяць по ним стріляли їх же снарядами. У мене нескромне питання. Я згадала цей мем, який ми всі дуже сильно полюбили, там, де ви сидите за столом і в таких класних шкарпетках. Зразу почали українські виробники випускати шкарпетки, такі як у Кіма. Чи є у вас якийсь відсоток, віддають вам? Ні, на жаль, не віддають. Приймаю. Дайте відсоток, я не відмовлюся. Шановні українські виробники шкарпеток, ай-яй-яй! Що першим зробите після нашої перемоги? Президент Володимир Олександрович хоче пива і на море. А що хоче Віталій Олександрович Кім? Я хотів напитися так десь на тиждень. Але, зважаючи на відповіді президента і деяких наших військових, я теж хочу на морі. Я зрозумів, що я хочу на морі. Особливо в Крим. Я навіть знаю, куди я поїду там. Куди? А там є, був такий питан сонечко біля Саки і в Паторі, між ними. Я, вони його, мабуть, засрали за 8 років, за 9, але хочеться туди. Коли ви приїдете в Крим, ви ж скажете свою популярну фразу «Доброго вечора, ми з України». Угу. Мабуть, десь напишу навіть. Дякую вам. Дякую вам. Ого! А це що таке? До зустрічі Кіма готовий. Де він? Коли чекати? Так я вже поговорила з ним. От, заселфилась. В смислі поговорила? Так ми в маршрутці, вроді би, тим я завжди говорю з людьми. Ні, ми вирішили тут писати інтерв'ю. Куди? Куди? А куди? Тут прибрано, на задні двері. Швиденько. Що ж здурів? Звісно, нікому нічого не скаже, сама все зробить, а ти буде догадуєш. Ми поїхали. Їдемо Кіма, до Кіма, чекає. Їдемо до Кіма. На нього багато роботи, ну яка маршрутка? З першого дня війни росіяни обстрілюють Миколаїв мало не щодня. Як вранці не відкриєш новини, то там знов щось летить на Миколаїв. То ракети, то дрони, то касетні снаряди. Колосальні збитки завдала російська армія Миколаєву. Просто їдеш, дивишся направо, наліво. Там в будинок прилетіло, там в двір. Дивіться, скільки вікон. Майже в кожному будинку все забито, заклеєно фанерою, там від уламків пошкоджені стіни, а вон як прилетіло, вон все розтрощено. Мало того, що окупанти обстрілюють цивільні будинки, вони ще й навмисно підірвали водогін – трубу, по якій вода з річки Дніпро йшла у Миколаїв. І ціле місто майже рік жило без води у кранах своїх осель. Ми скільки їздимо по Миколаєву, я помітила, що комунальники без діла не сидять,
постійно щось риють, дороги перекривають, труби міняють. Богданич, а давай водоканал заїдемо? Давай. Нового каналу її мало, хочуть перше водоканалу. Добрий день. Добрий день, Леся Іванівна. Вітаю вас. Ви мене впізнали? Так, впізнав. Як дуже вас приємно. Не впізнати? Цікаво, дякую. Ого! Що це все? Коротко, це те місце, завдяки якому в кожному крані з'являється вода. Це насоси, які штовхають воду, дають тиск, щоб ми могли вдома відкрити кран і отримати з нього водичку. Після того, як було пошкоджено трубу, яка постачала воду з річки Дніпро, миколаївцям довелося подавати воду в ці насоси з Дніпробузького лиману. Здавалося б, рішення знайдено. Але є нюанс. Ця вода солона. По сей день у нас в кранах тече солона вода, яка не придатна для споживання. Більше того, ця вода поступово знищує всю систему труб у місті. Якщо у нас до війни було 2 аварії на добу, 3 максимально, то зараз 10-15 аварій на добу відбувається на наших мережах. Особливо сталеві труби, ця вода роз'їдає, вони руйнуються, витоки, припиняється водопостачання. Пральні машини, посудомийні машини, дуже багато виходить з ладу, і це ще буде біда, яка трошки затримується, але вона все одно буде виникати, і людям потрібно буде змінювати, витрачатися на нову побутову техніку. Наслідки будуть дуже серйозні після використання цієї води. Але слава Богу, що є така. Слава Богу, що є така, тому що підняти воду на якийсь там 8-й поверх, а якщо ще люди у поважному віці, так, то це важко. Тому це дуже важливо і це дуже добре, що хоч вона така є. Після того, як частину Херсонської області деокупували, водогін з Дніпра, який якраз пролягає через Херсонщину, почали потроху ремонтувати. Але лінія фронту зовсім поруч, і це все ускладнює. Було дуже небезпечно, і навіть одна з наших машин, навіть після розмінування, вона підірвалася на міні. Дякуючи Богу, всі живі-здорові, водій живий-здоровий, але ми втратили машину. І такі ризики вони були постійно при проведенні цих робіт. А поки постачання питної води з Дніпра не відновлено, миколаївцям ще якийсь час доведеться жити з солоною водою в кранах. А комунальникам щоденно ремонтувати труби, які ця вода роз'їдає. Німеччина подарувала нам таку машину, про яку ми навіть мріяти не могли. Це вакуумний екскаватор, який дозволяє нам працювати в дуже складних місцях і дуже швидко виконувати роботу, яку раніше ми повинні на неї були потратити там добу-дві, то зараз 1,5-2 години ця машина класно справляється. Клас, так. Дякую німцям. Це вона? Так, це вона. Нічого собі, вакуумний екскаватор. Вперше про таке чую і бачу. Боже, до чого техніка дійшла? Екскаватор без черпака. Ого, така машина єдина в Україні. Клас. Поки що. Я туди думаю, ти заліз. Добрий день. Добрий. Бажаю здоров'я, Леся. Діма. Яка у вас крута машина. Така м'якенька, пневмо. Да, все повністю, кабіна пневма, також ходовая вся на пневмоподушках, мягкая. Правда, большая. Эта машина в пустом состоянии весит 26 тонн. Ого! И 10 тонн она берет на себя. Поэтому здесь очень важно смотреть, чтобы не провалиться. Скільки коштує такий автомобіль? Насколько мы знаем, где-то 700 тысяч. Матір Боже, 700 тисяч євро, це тільки одна машина. Да. Тільки ви за кермом цього автомобіля чи міняєтеся? Ні, ця машина працює, у нього 12-часовий робочий день. 4 дні працюю я, 4 дні працює мій напарник. А раніше на якій машині їздили? На водовозці. Воду возили і днем, і ночью. Вода нужна завжди. Во-первых, переїжджих много, вони в дитячих садах знаходяться. Также больницы. Приезжаем, им емкости заполняем, они кушать больным готовят. И нашим
хлопцям-защитникам помогал. На блокпостах всегда под'їжджаєш. Хлопці, давайте баклашечки. Чим могли, тим помогали. Так, ми приїхали Дмитро на тут аварійне. На розриття, да. Це буде аварійне здесь роботи виконуватися. Угу. Будемо здесь копати, устраняти утечку. Дуже цікаво, як екскаватор без черпака буде копати землю. За декілька хвилин машина вартістю 700 тисяч євро розгортається до робочого положення і починає прибирати ґрунт. А хлопці тепер керують, замість того, щоб самим лопатами махати. Не буду мішати, хлопці. Хоч подивитися, що та машина витворяє. Це вона розкопує зараз? Потавлення мозку взяв. Ага. Як пилосос. Так? Так. Пилосос здоровий. Здоровий пилосос. А якби машини не було, скільки прийшлось би копати годин? Півдня точно. Так? Всі заглядають, я загляну. Що там воно смокче? Потихоньку копаємо. Ага. Щоб не нарушити другі комунікації. А ви оце пульт? Да. Витащите. Ні, я не буду. Краще хай працюють професіонали, а то я зараз щось нажму. Були такі ситуації, коли ви проводили ремонтні роботи, починалася тривога і обстріл? Були такі ситуації. Миколаїв обстрілювали 8 місяців. Ну ви хоч під обстріл не потрапляли? Особисто я потрапляв і отримав поранення. Та ви що? Прямо на роботі, прямо отак стоячи? Прямо на робочому місці, на насосній станції я працюю. І почався обстріл. Получилось, що трошки не повезло мені. А що летіло? Чим тоді шмаляли? Ми шмаляли. Куди ви отримали поранення, пане Петро? Ногу. Уламки, так? Ну це ж касетні боєприпаси. Дякую вам величезно за вашу роботу. Без тила фронту не буде. Так що всі ми разом. Хлопці на передовій нас захищають, а ми тут робимо, що можемо. Оскільки в кранах в миколаївців є поки що технічна солона вода, за питною вони щодня з баклажками ходять до спеціальних свердловин, які пробурили скрізь у місті. Навіть у трамвайному депо є своя свердловина. І тепер кожного дня звідси на маршрут виходять трамваї з дуже цінними, життєво важливими пасажирами – баками питної води, яку качають з-під землі та очищують прямо в депо. Така величезна баклажка. Да, по цьому шлангу заливається вода. Так. Вона є абсолютно питна. Тримаю. Включайте. Сильно тримав? Да. Тримала. Кожного дня зранку ви наповнюєте ці величезні бочки водою, і трамвай вирушає в дорогу. Скільки робить зупинок? 4 локації. Тобто він їде на першу локацію, роздає 3 куби води, угу. Повертається в парк. Набирає нову воду, знову такі 3 клуби, їде на другу локацію. Так от 4 рази на день вони набирають кожну нову воду. Розкажіть, будь ласка, з якого дня почали працювати? 17 квітня. Це якраз на мій день народження. Перша година сильно обстрілювали. По 10, по 20, по 30 ракет лягали рядом. Як люди реагували, коли перший раз виїхали на маршрут і почали воду роздавати? Сильно благодарили. Якось після час війни люди стали якісь більше добріші один до одного. Згуртувалися всі? Так. Да. З самого початку сильні великі черги були, людям не вистачало. Трамвай виїжджає кожного дня, немає вихідних? Мороз, холод, сніг. Вода, ми стоїмо, розливаємо воду. Є якась певна кількість, скільки ви віддаєте на людину? Немає. Чи скільки хоче людина, хто, скільки набирає? Хто зможе донести, хай беруть. Таке нескромне питання. Ви де собі берете воду? Так само. В трампарки набираємо воду. У нас найкраща вода. Всі хвалять. На зупинці вже збирається купа людей. Місцеві жителі приходять з возиками, баклажками, щоб набрати запасів до наступного приїзду рятівного трамваю.
Кожного дня набираєте воду? Воду кожен день привозять. Угу. А набирай хто як, хто кожен день, то через день. Там у нас возле бодерни відкрили скважину. Теж непогана вода. Ну, сама лучше. Сама хороша. П'єте, варите борщі, все добре, так? Звісно, все та й води, так. Ти з Миколаєва? Так. Не виїжджала з Миколаєва? Тут була весь час з батьками? Так. Як тебе звати? Поліна. Мене Леся, дуже приємно. Мене племінниця теж звати Поліна. Ну як ти? Не страшно тобі було під обстрілами? Ну, це ні, так, це мені. Потім ні, вже привикла. Ти сама за водою прийшла? Ні, з мамою. Леся, де я тебе розмігла? Я допомагаю тебе. Як у вас настрій? Нормальний. Ну важко нам, що водички нема. Ну, а що робити? Входимо в ситуацію. Є точок багато у нас по місті, нас в біді не залишають. Так, ага. Дякую їм людям усім. Як вам Миколаїв зараз? Наскільки змінилося місто? Веселий був, людей було багато. Всі люди такі добродушні, ну, гарні люди у нас. Ну, а зараз на душі дуже сумно. Так що стараємося піднімати один одному настрій, стараємося допомагати один одному. Так, 5 минут, ми пропускаємо трамвай, підіємо далі. Трамвай повертається в депо, щоб знову заповнити резервуари і відправитись вже на іншу точку, де його так само чекають. Дай Боже, куди ти поїхав, червоне світло? Миколаїв та його мешканці проявляють просто дивовижну стійкість. Ворог лишив їх без води, без спокійного життя, але люди пристосувались. Коли немає світла, вони йдуть у пункт незламності за гарячим чаєм та свіжим безкоштовним хлібом. Пахне. Дякую вам. А місцеві бізнесмени перепрофільовують своє виробництво, щоб бути корисними у воєнний час. Добрий день! Можна до вас? Леся мене звати. Дуже приємно, Наталя. Навколо летять іскри. Повно металу, який одні люди ріжуть, інші зварюють. Все це виробництво буржуйок. Невеликих печей, якими можна швидко обігріти кімнату або бліндаж. Це на фініші якраз я передивлялась уже готові вироби, наші готові буржуйки. Наталя – бізнес-вумен з Миколаєва. До війни її компанія займалась виробництвом меблів у стилі лофт. А зараз виготовляє от такі польові обігрівачі для тих, хто цього найбільше потребує. Це проєкт буржуйки канадської армії. Як передаєте військовим? Це ж вони ж не легкі ці буржуйки, їх треба чимось переправити, якщо це, наприклад, там через річку треба. Річка Інгулець на ту сторону, там, де ну, неможливо перейти через замінований мост, через розбиту дорогу, на лодках переправляли. В принципі, у нас є свій невеликий автобусик, але військові самі приїжджають, забирають. Що кажуть військові, коли отримують від вас буржуйки? Радіють, дуже радіють, всі дуже радіють. Розстраюються ті, хто не можуть собі її взяти, тому що буде видно, як вона горить і ворог побачить. А де ви берете цей метал? Де берете гроші на його закупку? Ми познайомились з дуже крутим чоловіком. Якийсь з Канади, він спонсорує цей проєкт. Він сам дає особисто кошти на це? Через благодійний фонд. Коли він приїхав, він сказав, вас навіть круче, ніж у канадців. Клас. Ми придбали за цей час, ну, дооснащили своє виробництво станком для нарізки якраз пластин для виготовлення пічки. Дорого коштують ці станки? Це обладнання коштувало півмільйона. Але... І це все за рахунок фонду? Ні, це за мій рахунок. Серйозно? Ну, ви самі купили обладнання? Ну, так. Миколаївці нерідко діляться останнім, щоб допомогти українським воїнам, звичайним людям та навіть братам нашим меншим. Леся, куди ми їдемо взагалі? А я не сказала куди? Ні. Добре, скажу, як твої діти. А поїхали в Миколаївський зоопарк? На відміну від них, ти ж мені не відмовиш? Діти навіть короля не бачили.
а дітям вже по 26. Доброго дня. Леся. Володимир Миколаївич, вітаємо вас у Миколаївському зоопарку. Тут живе більше 4000 різних тварин. І, звичайно, евакуювати їх всіх неможливо. Це був март, були ще морози. Повинна мати були велику кількість транспортних кліток. Слони, жирафи до 5 метрів, бегемоти, велика колекція приматів і мороз. І куди їхати? Місто було в полукільці. Була одна дорога на Одесу, і вона була загружена. І я зрозумів, що якщо ми на це підемо, ми втратимо наших тварин, тому ми нікуди не поїхали. Ми залишилися з нашими тваринами, а тварини залишилися з нами. Разом люди і тварини пережили страшні обстріли зоопарку. Кожну ніч місто обстрілювалось. Наші співробітники перші 2-3 місяці жили в зоопарку, ночували тут для того, щоб рано встати і вже прибирати, кормити. На четвертий день прилетіла перша ракета. Вона впала біля 2 метрів біля вольєру білого ведмідя. Бог милував, і усі ракети попадали у нас на території, а було 8 ракет. Вісім прильотів було. Ну, хоч ніхто не постраждав. Слава Богу, ні з людей, ні з тварин ніхто не постраждав. Окна повилітали від зривів, то ми вже полагодили. Тут невеличка колекція наших ракет. Ну, не це... наших ракет, ну, а російських ракет. Це наша історія. Угу. Чому ми їх не прибрали? Тому що хай люди бачать, що було. Під час от прильотів, а як тварини? Ти ж не підійдеш до лева, не візьмеш його за гриву і не потягнеш в підвал. Ви знаєте, тварини, я так думаю, були більш спокійні, чим люди. Був такий випадок, коли я проходив біля вольєру зі слонами, і буквально десь я то в кілометрі впала ракета. Вибух був такий сильний. Я від цього звуку, я аж присів. А слони як ходили, так і ходять. Хоч би своїм вухом так повели. Ні. Під час найсильніших обстрілів зоопарк довелось закрити. У тварин закінчувалась їжа. І тоді весь світ прийшов їм на допомогу. Білети покупали і в Америці, і в Японії, і в Австралії. І писали, ми знаємо, що ми не зможемо відвідати Миколаївський зоопарк, але це наша допомога. Я не очікував такої підтримки від людей. Хтось приходив, приносив 3 яблука. Хтось приїжджав на машині, привозив там кілька тонн цих яблук. І яблука, і морква, і картопля люди несли. І це було, мабуть, до кінця літа. І оціми кормами ми зберегли наших тварин. У нас тварини не були голодні. Незважаючи на жахи війни, тварини у зоопарку ще й народжували. У тому році народилося 4 леопарди в світі. Один із них – наш. Це дальньовосточний леопард. Їх, вроді, залишилося около 100 екземплярів всього лише. Саме рідка кошка. Який ти гарний котик! Миколаївський зоопарк є одним з найстарших в Україні. Йому вже понад 120 років. Це виходить, що зоопарк переживає третю війну. Третю війну. Ми єдиний зоопарк, який працював, коли була Друга світова війна. Як звати? Логан і Нуру. Боже, які вони красиві. У мене посмішка просто не злазить з обличчя. Скажіть, будь ласка, як можна було бомбити такі місця? Добрий день. Добрий день. Настояще. Настояще. Як вас звати? Світа. Світочка. Світлана, розкажіть, будь ласка, ви тут опікувалися весь цей час? Так. І як вони?
Не лякались, не боялись? Ну, ми прильоти, звісно, страшно. А ви, вам страшно було? Дуже страшно. Їсти їм вистачало? І ветки у нас і заморожені, зелені ветки давали. І морковочка, і ну, те, що треба, те давали. Ну, моя дівчинка така красива. Ну. Ну, ну, ну. А це хлопчик, Нюра? Це два хлопчики. Це два хлопчики? Боже, я подумала, це чоловік і жінка. Зараз Миколаївський зоопарк вже повернувся до роботи і знову приймає відвідувачів. Сьогодні перша прийшла в зоопарк? Чи вже були тут? Ні, я 40 років назад був. І наскільки? Це знакома, на Лесю похоже. Це да? Вона є. Ні, біга себе, ти що жара. Кстати, ми від вас кабани підписували. Сюрпризи деякі... для кацапів. Ракети підписували? Ні, не ракети, шо? Снаряди. Можна з вами сфоткатися? Можна. Хлопці у жабах топтаються. 406-й бригаді, вітання. Все, дякую. Дякую вам, що захищаєте нас. Власне. Класний тебе тато крутий. Хоробрість миколаївців проявляється не лише в обороні своєї землі, а й у захисті братів наших менших, які зараз, як ніколи, цього потребують. Як називається це? Це Южна Америка. Родственник лошаді сидит, як собака, і хобот, як у слона. А які в нього копитки, ви подивіться. І голубі очі. Таке добре. Давно я Богдановича не бачила. Життя в Миколаєві триває всюди. Навіть за пошматованими осколками стінами та заколоченими фанерою вікнами. Це Миколаївський театр. Пошкоджений, але не знищений. Леся. Артем. Дуже приємно. Дуже приємно. Директор театру. Зала трохи чекає свого глядача з минулого року. Але театр працює, попри всі жахіття, які відбулися в минулому році. Ця унікальна будівля – пам'ятка архітектури 19 століття, 1881 році, яка була побудована, на жаль, постраждала 22 вересня. Що це було? С-300, як ракета. Сказали військові, ракета, яка потрапила чверть на першу. Чому? Тому що годинник, який був в моєму кабінеті, він зупинився на цьому часі. І останні 8 місяців війни театр потрапляв декілька разів. Під час, коли було потрапляння в будівлю обласної адміністрації вибуховою хвилією. Вікна знесено, вікна правильно, знесено, так. Я бачу там тріщини на... Так, це наслідки. Прильотів, люстра наша в головному залі постраждала. Ложе третього яруса вибухової хвилі теж було зруйноване. Але, як кажучи, завдячуючи Святому Миколаю, не постраждали люди. Це головне. Це так. Ви вже відновили його? Ми відновили наш театральний салон, ми відновили дві гримерні кімнати завдячуючи. Теж були пошкоджені, так? Вщент були зруйновані. Це якісь хаотичні, незрозумілі постріли, війна з пам'ятками архітектури. Театр мав назву російської драми до 24 лютого. І 24 лютого колектив театру остаточно відмовились від назви, звернулися до органів влади і змінили як Миколаївський академічно-художній драматичний театр. Незважаючи на постійні прильоти, у театрі продовжують давати вистави. Але поки не на цій шикарній сцені, а в укритті, яке розташоване на мінус першому поверсі. Так, треба трошечки пригинатися. Може, звичайним людям і не треба, мені треба. Спускаємося в укриття, де нас чекає вистава. Ось в цій кімнаті облаштували гримерку. А в сусідній – зал зі сценою. Заполонили автобуси з російськими номерами. Акаючи і штокаючи, туристи вигрівають спиртне у супермаркетах, п'ють і їдять на газонах, тут же мочаться у дворах. А наші проходять, не піднімаючи очей. Ніколи в житті я не почувалася такою самотньою, безпорадною. Люди під постійними обстрілами намагаються зберегти хоч якусь частинку з довоєнного життя. Таку, як, наприклад, похід в театр. Бо, зрештою, це і є те, що врятує нас – бажання жити попри все. Бажаю здоров'я, хлопці. Доброго дня. Доброго дня.
Віталій. Леся, дуже приємно. А доки актори під землею морально підтримують миколаївців, небо над містом охороняють ось ці хлопці. До повномасштабного вторгнення ці хлопці були патрульними поліцейськими. Зараз їх називають ловцями дронів. Дрони або безпілотники – це нова зброя у сучасній війні. Їх використовують для розвідки та коригування вогню. Але найнебезпечнішими є так звані дрони-камікадзе. Росія найчастіше використовує шахеди іранського виробництва, які за характерний звук в народі називають іранськими мопедами. Їх начиняють вибухівкою і запускають по нам. Ви вже маєте інформацію, коли дрони тільки взлітають чи ні? Щоб вірно було, і я не розказував якусь таємницю, коли перетинають простір нашої держави, ми бачимо. Після цього вони вираховують місце, з якого зручно буде ці дрони збити. І, можна сказати, вилітають назустріч на ось таких машинах. Я бачу тут кулемет. До речі, це трофейний кулемет, який здобутий нам в бою. Я чую москальським духом. Я думаю, від москальського духа тут взагалі нічого не залишить, тому що ми його обслуговуємо. Основна наша зброя – це взагалі 80% – це трофейна зброя, яка здобута під час захисту Миколаєва. Яка дальність цього кулемета? Конкретно ним збивається шахет? Це СВТ. Ефективна дальність, можна стріляти з нього до 3 кілометрів. В залежності, якщо бачиш ціль, тут є планшет, тут є камера. Камера з кулеметом синхронізовані. Включаєш, дивишся на планшет, до 30 метрів можна відійти від нього і просто з укриття працювати. 12,7 калібр. Будь-яка ціль, яка в видимості, вона буде уражена. А що це за велика машина? Там встановлена зенітна установка, 23-я. Ого, я вже бачу. Тобто він максимально непомітний, коли закритий тендом. Зенітна установка, до речі, вона трофейна також. Наші умільці вже приварили, встановили, і вона повністю працює, використовує. Я бачила фотографії, що у вас є прожектор, яким ви користуєтесь вночі. А як вдень? Наприклад, туман, його не видно. Тут, якщо вдень, то лише на слух ми можемо побачити і видиму ціль, тому що здійснювати ураження повітряного об'єкта іншим випадком не вийде. Чи ніхто нічого не придумав, що можна було через туман подивитись. Є, до речі, така у нас ідея, що ми можемо налаштувати програмне забезпечення, щоб даний кулемет також працював на звук. Пане Віталій, ми прості люди, цивільні. Якщо пожежа, дзвоним 101, якщо поліція, дзвоним 102. Куди дзвонити, якщо ми бачимо дрон? Звісно, 102 дзвоните, відбувається відразу виклик на спецлінію 102, і ми дізнаємося, з якого напрямку, і негайно вже вирушаємо і перекриваємо напрямок. Але до того, як ви подзвоните, ми вже це побачимо. Як відбувається ваш виїзд? Ви всіма цими машинами виїжджаєте зразу? Кожна є своя локація. Ми відразу всіма транспортними засобами виїжджаємо для того, щоб, якщо в нас пролітає над нами, щоб максимально нанести ураження і не дати можливості, щоб він приїхав. А це що за машина? Це у нас «Тигр». Саме перше такий ленд-ліз. Це не українська? Ні, це російська. Теж трофейна? Так. Вона була захоплена в Снігурівці. Також у нього кулемет 12,7, утьос. Наприклад, якщо б ми зімітували ситуацію виїзду, як би це виглядало? Чи можемо ми показати глядачам? Так, ми це зробимо, але не в тій же самій точці, де ми працюємо, тому що це секретне місце. Хлопці, по машинам! Прошу. Голову. Ви раніше бачили такі автомобілі? Ну, це було 11-й або 12-й рік, коли я ніс службу 79-ї окремій автомобільній бригаді на той момент. Вони приїжджали на спільні навчання. До нас, росіяни? Так, звісно. І вони тоді вперше прибули на таких транспортних засобах, вони вперше показали, що у них є такі броньовані машини. Але на цей момент я можу сказати відкрито, що я також катався, можна сказати так, на козаку.
нашого виробництва. Він в рази перевищує щодо броньованості, щодо захисту і більш ефективний під час бою. Мені на голову не налазить, якщо чесно. 2011 рік тут на Миколаївщині проходять спільні навчання України і Росії, де Росія вихваляється своїми тиграми. А в 2022 році ці тигри просто на нас нападають. Головне, що вони потім стають нашими трофеями. Тут є кнопка пуск. Хоч би натиснути, тако обережно буду сидіти. Це ми прибули, починаються виставлятися транспортні засоби. В такому порядку, хто з якого напрямку буде нести ураження. Один із моїх колег відразу дістає планшет і дивиться, звідки ціль летить, яка швидкість у цілі. На ЗУ-23 вже є екіпаж, який виліз. Тут, відповідно, також вже камера налаштована, на планшеті дивиться. Кулемет готовий до ураження вогню. Віталій, наскільки важко збити дрон? Починаючи від навики стрільця і вдачі, напевно. Щоб для початку, щоб цей дрон вилетів саме на тебе, а не він може пролетіти там 3 кілометри вліво-вправо, вже інша точка. Але виставлені так сили, що максимально перекрити повністю, наприклад, я за Миколаїв говорив, максимально Миколаївщину закрити. Якщо, не дай Боже, не попадаєте, передаєте інформацію іншій області? Чи сідаєте на пікапі, починаєте доганяти? Ні, під час руху ніхто не веде стрільбу, так як це небезпечно. Тут є багато багатоповерхових будинків, де може постраждати цивільне населення. Тому в цих випадках ми просто передаємо інформацію на центр, а центр далі координує з іншими областями, в якому напрямку він полетів. Ви розраховуєте, щоб уламки від дрона не попали в житлові будинки? Це основний пріоритет під час роботи. Коли говорить, там, можна збити максимально 100%, але якщо є небезпека для цивільних, то ураження не відбувається. Наскільки я розумію, ви першими зустрічаєте дрони, які летять з Криму, і тим самим ви не тільки захищаєте Миколаївську область, але й всю Україну. Я вам дуже дякую і бажаю вам влучності 100 із 100. З самого початку повномасштабного вторгнення ми просили світ і продовжуємо просити закрити небо над Україною. Але, як казав мій тато, хочеш зробити щось добре, зроби це сам. Богданович, так кавуна захотілося. Де я тобі зараз його візьму? Ти як де? В супермаркеті. В Херсоні. Поїхали. Ти хочеш знати, де я, куди дорога веде. Я в Україні своїй, посеред сильних людей. Я мчу туди, де в полі вітер є, де мрія нам надію шле.